Доброго вечора. Для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основні події цього випуску. В Україні триває реформування органів місцевого самоврядування. У Миколаєві, на думку експертів, процес в цілому йде задовільно. Люди будуть самі на місці вирішувати, що їм потрібно. Потрібен їм цей ФАП, потрібна їм школа, потрібна амбулаторія. Миколаївщина вперше приймає всеукраїнський юнацький фестиваль в об'єктиві «Натуралістам». Протягом 3 днів юні екологи відвідуватимуть визначні місця Миколаєва і ознайомляться з кліматичними проблемами регіону. В моїй місцевості протікає 3 річки. Вони в нас досить замулені і досить брудні, які треба захищати. У Миколаєві відбувся перший етап чемпіонату України з міні-ралі «Кубок лиманів». Далі про ці та інші події більш докладно. Процес реформування органів місцевого самоврядування набирає обертів. Наразі триває його перший етап – розробка перспективних планів формування спроможних територій. Їх попередні проєкти були представлені на розсуд експертів головами районних державних адміністрацій. Перспективні плани створювались робочими групами райдержадміністрації з урахуванням адміністративної, географічної та інфраструктурної складових. Структура спроможних територій має бути максимально оптимізована, а люди, які там проживатимуть, повинні бути забезпечені всім необхідним. Тож їх думка вирішальна. Люди будуть самі на місці вирішувати, що їм потрібно. Потрібен їм цей ФАП, потрібна їм школа, потрібна амбулаторія. Що потрібно залишити на місці, щоб люди отримували той обсяг послуг, які вони бажають отримати. В процесі розробки перспективних планів не обійшлося без проблемних питань. Зокрема, планування бюджету з урахуванням статті 64 Бюджетного кодексу України, яка передбачає перерахування чверті податків на доходи фізичних осіб до бюджетів сіл, їх об'єднань, селищ та міст районного значення. Тяжко прорахувати, тому що економіка на сьогоднішній день не сильно стабільна у нас, не є такою потужною. Ми не можемо зрахувати, скільки у нас цього подоходного податку буде в цю громаду поступить. Втім, на думку представників Офісу реформ, процес підготовки перспективних планів в цілому йде задовільно. А якщо з часом, згідно з цими планами, будуть створені спроможні території, то їх громади матимуть все необхідне для достойного життя. Ці територіальні громади, це вираховано, дійсно будуть спроможні, дійсно будуть виконувати свої повноваження, дійсно відбудеться децентралізація, дійсно послуги будуть не тільки за обсягом наближені до людей, а за якістю. Окрім цього, за рахунок об'єднання територіальних громад відбудеться консолідація бюджету та передача на місця основного ресурсу – землі і можливості встановлювати місцеві податки та збори. Володимир Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На сьогодні у Миколаївській області проживають більше 7,5 тисяч переселенців зі сходу України. 60% цих людей живуть в обласному центрі, тож банк житла для тих, кому необхідна домівка саме у місті, майже вичерпаний. Але 8 родин переселенців, які останні 9 місяців мешкають у геріатричному пансіонаті, все ж сподіваються на допомогу влади і небайдужих миколаївців, тому що з дітьми-інвалідами в селі без роботи їм просто не вижити. У серпні минулого року Альону Дячук з маленькою дитиною з-під околиць Донецька вивозили МНСники. На той час жінка була вагітна. Молодшу доньку народила вже в Миколаєві. Зараз у декретній відпустці. Тож працювати немає змоги, а з геріатричного пансіонату рано чи пізно доведеться виїжджати. По многим адресам, от как лично у меня, там и многих девочек есть дети-инвалиды. У меня, дай бог, дети не инвалиды, но у меня маленькие дети не хотят брать с маленькими детьми на квартиру. И есть такие, ну, предоставили жилье, где находится в селах, в которых даже нет медперсонала. В геріатричному пансіонаті зараз проживають 8 родин. В кожній або немовлята, або діти з обмеженими фізичними можливостями. Люди кажуть, що в сільській місцевості, де їм пропонують житло, дуже складно відшукати роботу. А якщо в тебе дитина інвалід, яка потребує піклування і вдень, і вночі, це взагалі неможливо. Тож люди просять поселити їх хоча б у гуртожиток. Ми там согласні платити за комунальні услуги. У нас навіть особого... Я не могу, допустим, работать, потому что я нахожусь в декретном отпуске. Мне не на кого оставить своих маленьких детей. Точно так же большинство наших семей, которые здесь проживают, дети-инвалиды, многодетные мамы, которые тоже не могут там своих детей никуда оставить и пойти работать. Да, предоставляют такие общежития, как вот Алена говорила, эти комнатушки,
дома вот эти избушки, печное отопление, дрова, уголь, где мы это можем взять и работать. Я, допустим, на пенсии. Что-то у меня пенсия 1000. І діти живуть на таких же умовах. У департаменті соціального захисту людей заспокоюють. Нікого примусово з пансіонату не виселятимуть, але просять підшукувати підходящі варіанти житла. Адже заклад, призначений для проживання самотніх літніх людей, переселенцям з зони бойових дій, надавався тимчасово. Спочатку мова йшла про термін 3-5 днів. На протязі цього року тим людям, які проживали на Казарського 4, тобто геріатричний пансіонат, було запропоновано немало варіантів. Створений в області банк житла, який постійно поповнювався, пропонувалися різні варіанти. Але, на превеликий жаль, людям там зручно, людям там комфортно. Людей до грудня місяця, до 1 січня харчували безкоштовно. До березня з людей навіть не стягували кошти за комунальні послуги. Влада, розуміючи те, що ці люди, які проживають там, мають дітей, є сім'ї, які мають дітей-інвалідів, з розумінням віднеслася до проблем цих людей, і вони до цього часу залишено їх проживати саме на території геріатричного пансіонату. Але кожного разу, коли надходить якась пропозиція щодо житла, ми пропонуємо, навіть у людей, які там проживають, в загальній кімнаті, де вони спілкуються, є банк даних житла, яким вони можуть користуватися з телефонами. Влада продовжує шукати підходящі варіанти, оновлюючи банк житла по місту Миколаєву. Самі переселенці звертаються до небайдужих городян. Якщо маєте можливість допомогти цим людям з домівкою, звертайтеся за номером телефону 095-199-33-19. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області через зловживання державним становищем посадовими особами Очаківської райдержадміністрації та Очаківського районного відділу Держкомзему із державної власності вибули землі ландшафтного парку «Кінбурнська коса». Зазначені особи незаконно надали у власність громадянам 12 земельних ділянок загальною площею понад 23 гектара, повідомили у прес-службі прокуратури Миколаївської області. За даним фактом, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення, зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Прокуратурою вживаються заходи представницького характеру щодо повернення вказаних земель до державної власності. Цього літа в Миколаєві городяни зможуть відпочивати на двох пляжах – «Стрілка» у парку Перемоги і «Чайка» в Корабельному районі. Однак купатися там поки що заборонено, тому що пляжі поки не отримали санітарні паспорти. Як відомо, на сьогоднішній день міські пляжі активно готують до літнього сезону, початок якого вже не за горами. Планують встановити навіси, поставити біотуалети, налагодити електропостачання тощо. Однак на даний момент Держсанепідслужба не рекомендує жителям міста купатися, так як проби води ще не брали. Для дослідження вода повинна перегрітися до 16 градусів, однак на сьогодні температура води на міських пляжах нижча. Перші проби братимуть 1 червня, тому для відкриття купального сезону миколаївцям краще трохи почекати і не ризикувати своїм здоров'ям. Наступна інформація від Міністерства охорони здоров'я. Воно вжило заходів для перерозподілу ліків для хворих на ВІЛ-СНІД між регіонами, щоб забезпечити безперервність лікування до кінця червня, коли закуплені медпрепарати мають бути вже поставлені до регіонів за договором. Про це на брифінгу сьогодні заявив заступник міністра охорони здоров'я України Ігор Перегінець. Він нагадав, що Міністерство охорони здоров'я минулого року уклало договори з компанією-постачальником «Вектор Фарма» на поставку необхідних ліків і 23 грудня здійснило 100% передоплату. Але у зв'язку із значним коливанням курсу валют постачальник повідомив, що не може виконувати договірні зобов'язання і звернувся до Господарського суду Києва з позовом про збільшення ціни договору на 10 мільйонів гривень. За словами Перегінця, згідно з умовами договору, строк поставок спливає вже наприкінці червня, тобто і МОЗ, і постачальник знаходяться у договірних рамках. Але враховуючи наявність позову і ризик зриву постачання ліків, МОЗ разом із Центром по контролю за соціально-небезпечними хворобами перерозподілили наявні залишки медпрепаратів між регіонами.
Президент Петро Порошенко привітав сьогодні учасників та переможців 15-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. У своїй промові глава держави наголосив саме на значенні української мови для майбутніх поколінь. Це він сказав, звертаючись до присутніх у Національному академічному театрі імені Івана Франка, до юних знавців української мови. Далі пряма мова Петра Порошенка. В Україні була, є і завжди буде єдина державна мова, наша з вами українська мова. І Революція Гідності, і боротьба проти російської агресії проказали цілу словоблуддя, яким українську державу і націю відводили від цього рішення. Я говорю про це з усією впевненістю, бо суспільна злагода в мовному питанні завжди була надивостійкою. Ні невдалим рішенням, ні політичним спекуляціям так і не вдалося і не вдасться більше ніколи розколоти наше суспільство. Адже наше мир, єдність стали результатом глибокого суспільного консенсусу зі Сходу до Заходу. Громадяни України, що розмовляли різними мовами, мали різне етнічне походження, вирішили, всі наші діти тепер обов'язково будуть вчити українську мову. І про іншу розмову бути не можна. Переможці і призери цьогорічного конкурсу, а це понад 70 осіб, представляють майже всі області України. 14 з них упродовж нового навчального року одержуватимуть стипендію президента України. Інші переможці також отримують премії від Маріни Порошенко, Світового конгресу українців, Європейського конгресу українців та інших міжнародних українських благодійних організацій та меценатів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А у разі проведення необхідних реформ Європейська комісія готова до кінця року надати оцінку готовності України до запровадження безвізового режиму із Євросоюзом. Про це заявив посол з особливим дорученням ЗС України Дмитро Кулеба на брифінгу у сьогодні. Він зауважив, що за результатами саміту Східного партнерства в Ризі був визнаний прогрес України в виконанні необхідних для зняття віз вимог, а також вдалося зняти таку політичну проблему, як занепокоєння європейської сторони тими міграційними ризиками, які виникли у зв'язку з агресією Російської Федерації на сході нашої держави. За його словами, у Ризі також були визнані європейські прагнення України, які можливо реалізувати шляхом імплементації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Надаючи загальну оцінку саміту Східного партнерства в Ризі, дипломат додав насамперед, ні про які провал і ні про яку гучну проривну перемогу не йдеться. Саміт пройшов у гарній робочій атмосфері. Були досягнуті конкретні домовленості, які відповідають інтересам України і інтересам Європейського Союзу. Кінець цитати. І до місцевих подій повертаємося. У Миколаєві відбулось відкриття всеукраїнського юнацького фестивалю в об'єктиві «Натураліста». У рамках проєкту молоді екологи представили відео та фотороботи на тему збереження водних ресурсів України. Фестиваль проходить щорічно у різних областях України. У Миколаєві такий захід відбувається вперше. Діти разом із керівниками навчальних закладів відвідують визначені місця, ознайомляться з кліматичними умовами та проблемами регіону. Також будуть представлені найкращі роботи, серед яких і обиратимуть переможців. Свої знання, а також відшукані проблеми кожен в своєму регіоні намагається через фото, через відео донести до своїх однолітків, до громадян. Компетентне журі оцінюватиме молодих натуралістів за такими критеріями. Одним із критеріїв є майстерність, ну, якщо це стосується технічного напрямку, це передача кольору, це авторське бачення, ну і, звичайно, технічні рішення. Анастасія у Миколаєві вперше. Приїхала з Донецька. Говорить, окрім того, що їй подобається фотографувати та знімати природу, можна ще й ознайомитися з різними областями України. Відео я знімала загалом свою місцевість. В моїй місцевості протікає три річки, про яких я розповідала, тому що вони в нас досить замулені і досить брудні, які треба захищати. Така ж ситуація у багатьох річках України.
Сподіваємось, що молоді екологи дійсно знайдуть для себе щось нове та пізнавальне на території нашої області. Єлизавета Сікварова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся перший етап чемпіонату України з міні-ралі «Кубок Лиманів». Наша знімальна група слідкувала за змаганнями і навіть спробувала відчути себе на місці гонщика. Проведення першого етапу Кубка Лиманів саме у Миколаєві стало уже традицією. Наше місто завжди з радістю приймає гонщиків з усіх куточків країни. Не виключенням став і цей рік. Організатори ралі Віктор Шаповалов та В'ячеслав Мігачов, як завжди, провели захід на найвищому рівні, забезпечуючи усім необхідним як учасників, так і глядачів. Ралі триватиме 2 дні. Сьогодні запланована адміністративна перевірка, технічний огляд автомобілів, ознайомлення з трасою у селі Зайчевське, а ось вже завтра. Саме на цій трасі усі учасники зможуть продемонструвати всі свої навички. Перед урочистим відкриттям змагань на Соборній площі організатори разом з народними депутатами провели прес-конференцію, де розповіли про підготовку та свої очікування щодо першого етапу чемпіонату України з міні-раллі. Уже зараз ми говоримо про те, що якщо в минулому році у нас на старт виходив один Середенко, которому було 14 років, в цьому році ми знову бачимо ще одного пілота в качестві штурмана, которому виповнилось 14 років. Тому пілотон Кубка Лиманів становиться моложе, а це значить, що молодь все-таки цікавиться спортом, невзирая на якісь складності. Це не тільки видовищно, це не тільки яскраво, не тільки, відповідно до слогану, мало б об'єднувати людей. А все-таки це високий приклад того, як треба по-справжньому об'єднувати країну, як на автомобільному рівні, на рівні професійному, ралійному, демонструвати всій Європі, як треба поважати свою землю. У неділю з самого ранку остання підготовка перед змаганнями йшла повним ходом. Настроєння бойове, нас підготовлена нова машина. В минулому сезоні ми їхали на ВАЗ-2109, в цьому сезоні ми поміняли машину, їдемо на ВАЗ-2108. Вот. Нова машина, хочемо перевірити машину, як вона себе буде показувати, устранити недостатки, які, якщо з'являться, їх не буде, і заїхати на фініш, подіум. На перемогу були налаштовані всі, але, на жаль, багато машин зійшло з дистанції та не всі доїхали до фінішу. Сама атмосфера була захоплююча та драйвова. Мені випала унікальна можливість опинитися у цій машині – Mitsubishi Evolution 10-го покоління. Знаєте, друзі, я би знаходилась у цій машині вічно, але справи чекають, тож ходімо! У класі П5 перше місце посіли Олександр Бідченко та Володимир Луган, авто ВАЗ-2108. Клас П6 перше місце Владислав Середенко та В'ячеслав Стойчев, авто ВАЗ-21130. Клас П7 Дмитро Резнік та Дмитро Зінов'єв, авто Peugeot 206 RC. Клас ПС6 Дмитро Тананевич та Олег Сєбов, авто ВАЗ-21120. Клас П8 Олексій Долот та Дмитро Касап, авто Mitsubishi Lancer Evolution X. Ксенія Стужук, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Кожного року очільники Снігурівської школи бойових мистецтв проводять безліч змагань з різних видів боротьби. Але вперше цей відомий в Україні спортивний заклад організував турнір в мальовничому курортному куточку Корабельного краю. Понад 1000 спортсменів з'їхалося, аби продемонструвати свою вправність на татамі. Театралізоване урочисте відкриття змагань було насичене патріотичною тематикою. А як інакше? Адже і артисти, і спортсмени з наставниками, і керівники адміністрацій живуть і працюють у дуже складних умовах військової агресії сусідньої країни. У такий час різноманітні спортивні та мистецькі заходи, як і перемоги на фронтах, додають серйозного позитиву. І дуже добре, що, незважаючи на безліч проблем, в першу чергу фінансових, є люди, які дієво допомагають як захисникам вітчизни, так і спортсменам. Турнір на базі відпочинку «Лотос» – яскраве тому підтвердження. Турнір і носить названня «Міжнародний турнір «Мір». Ціль турніру – доказати, що діти призивають миру. Дітське веселье, радість, щастя ми побачили в їх очах.
Тут і дівчатка борються, і хлопці, мужчини, яким 2007 рік народження. Це діти маленькі, але вони повинні знати, що вони повинні бути захисниками своєї сестрички, своїх батьків, своєї країни. Переважна більшість учасників змагань, ясна річ, не бажали бути статистами, а мріяли лише про найвищі спортивні висоти. На який результат розраховуєш? Я рассчитываю на результат занять первое место. На первое место и на победу. Готовила ты змагань ретельно? Да. Я хочу, чтобы выиграть и займати первое место. Боротьба за перемогу іноді була дуже драматичною. Деякі спортсмени, навпаки, до найвищої сходинки метального п'єдесталу йшли без особливих зусиль. Але для цього треба було ретельно готуватись під час тренувань та учбово-тренувальних зборів. Снігурівські дзюдоїсти на правах господарів змагань поступати своїм суперникам просто не мали права. Мені це все не легко вдалося, тому що дівчатки були гораздо сильні, але мені як-то вийшло виграти їх. Зі Снігурівки сюди приїхало 77 дітей. Діти прекрасно борються, хороше показують результати. Я очень доволен своєю командою. Більш докладно про борцівські баталії в Коблево ви дізнаєтесь з програми «Миколаївщина спортивна», яка вийде в ефір у п'ятницю 26 травня та у неділю 28 травня. Сергій Розумяк, Вадим Кірчів. Спеціально для програми «Телевізійна новина Миколаївщини». Тим часом дніпропетровські вболівальники готуються до фіналу Ліги Європи. В центрі міста вже почали монтувати сцену із величезним екраном. Для вболівальників у Дніпропетровську пообіцяли організувати перегляд футбольного протистояння за найкращими європейськими стандартами. Очікується щонайменше 10 тисяч дніпропетровців. Окрема територія відведена для воїнів АТО. Для поранених бійців облаштують сидячі місця. Футбольне свято на площі Героїв Майдану розпочнеться за 3 години до гри о 7 вечора. Весь цей час для вболівальників виступатимуть музиканти, спортсмени та зірки. Також глядачі влаштують патріотичний флешмоб, деталі якого поки що тримають в таємниці. Один з організаторів «Нардеп» Борис Філатов зазначив, що все відбуватиметься на найвищому рівні. У Миколаївському зоопарку справжня лавсторі. Схоже, білі ведмеді Зефірка і Нанук стали парою. Їх перше побачення зафільмували співробітники зоосаду і виклали в інтернеті. Зефірку трохи більше року назад привезли до Миколаєва із московського зоопарку, а Нанук прибув до нас із Брно, Чехія, 5 місяців тому. Та не дивлячись на це, ведмеді швидко знайшли спільну мову. Наприкінці квітня мохнатим намагалися влаштувати перше побачення. Але того разу Зефірка без захоплення поставилася до потенційного нареченого. Інша справа зараз. Після нетривалого обнюхування ведмеді вирішили познайомитися ближче, а потім із захопленням пірнали та грали один з одним. Для Миколаївського зоопарку це визначна подія, адже співробітники зоосаду дуже сподіваються на те, що в найближчому майбутньому у пари з'явиться потомство. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного продовження цього вечора та лише позитивних вам звісток. Лишайтеся із нами. До зустрічі в ефірі вже завтра рівно о 8:00.